Піротехнік з Кропивницького Сергій Бухаров – один з тих, хто розміновує деокуповані території вільної України, зокрема Херсонщини. Чоловік працював інспектором з пожежного нагляду, а згодом перекваліфікувався на сапера. Тепер його робота – очищення української землі від вибухонебезпечних предметів. Про особливості роботи та досвід розмінування деокупованих територій – у нашому сюжеті. За свою територію, де перевірялась, то совість у мене чиста. Знаю точно, що там безпечно пройти, як дитині, так дорослому йому. Піротехнік Сергій Бухаров з Кропивницького розміновував деокуповані території Херсонщини понад півтора місяця. Найбільше Сергія вразили масштаби забруднення ворогом нашої землі та його підступні методи. Обкрадали хати, мінували все. Як хати, калітки, стиральні машинки, навколишня територія дуже сильно забруднена. Тому потребують роботи саме піротехніків. Це, можна сказати, не замінування, а забруднення вибухонебезпечними предметами, які націлені на, не тільки на саперів, які прийдуть, будуть розмінувати, а й на людей звичайних, які так можуть і діти попастись, і дорослі. Більшість знайдених мін та артснарядів, що залишив ворог, ще радянських часів, та вони не менш небезпечні. Тому піротехніки постійно застерігають місцевих уникати нерозмінованих територій. Кілька разів там підривалася худоба. На моєму прикладі, як ми приїхали на відпрацювання завдань, діти гралися просто на пасовищі, де раніше паслися корови і лежав скелет корови. І діти погралися в м'яча просто... Не знаю, це байдужість батьків чи розбещеність дітей. Ми їм повідомили, що тут гратися не потрібно більше, поки ми не перевіримо територію. На сапера Сергій перевчився з інспектора з пожежного нагляду. Згодом його призначили командиром піротехнічного відділення. Більше всього хвилювався за життя особового складу, щоб робили правильні дії, щоб не було помилок. Тому що помилки – це дуже, в нашій справі, це дуже непотрібна річ. Роботу вибухотехніки починали в досвіта. Працювали по 9 годин на добу. Про підозрілі предмети повідомляли місцеві або ж сапери обстежували громадську територію. Моє захисне спорядження складається з шоломи, який захищає від уламків, бронежилет 6 класу, 16 кг, аптечка, турнікет, на локітники, на колінники та звичайні берці. Чоловік показує спорядження піротехніка. Ворожі міни та артснаряди знаходять за допомогою металодетектора та щупа. На знищення одного боєприпаса потрібно близько години. Наприклад, ПМН-2 може відірвати ногу до коліна, МОН-50 – це летальний випадок або сапера, або якоїсь людини. Їх забороняється переміщувати, торкатися, знищується все на місці. Сергій особисто знешкодив сотню мін та артснарядів і вже готується до наступного відрядження на Донеччину. Каже, після закінчення війни роботи для саперів буде ще на десятки років. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.